Емілія Даков та Емілія Савчук, сестри двійнята, патрульні поліціянтки, 17 листопада під час вихідного стали свідками пограбування 90-річного дідуся на вулиці Капушанській в Ужгороді. Близько 16-ї години невідомий вихопив сумку з грошима і особистими речами з рук старенького і втік. Дівчата не розгубилися відразу, як і має бути справжнім поліцейським, кинулися на допомогу і намагалися наздогнати даного ймовірного злочинця, який забіг в під'їзд для того, щоб зникнути і не бути притягнутим до відповідальності. Дівчата його заблокували в цьому під'їзді і відразу викликали на допомогу. Поліцейський екіпаж швидко прибув на допомогу, злочинця затримали, при ньому були викрадені речі, дідуся та гроші. 36-річний чоловік, раніше судимий, зізнався в скоєному. Старенькому дісталося, злочинець його штовхнув. Чоловік впав, отримав певні незначні тілесні ушкодження. Після цього патрульним поліцейським було на місце викликано карету швидкої допомоги, надана домедична допомога. Після огляду лікарем, який прибув карету швидкої допомоги і певних обстеженнях, отримав перелом тазу. На даний час потерпіла особа знаходиться на госпіталізації в медичному закладі. Наразі дідусь перебуває у міській лікарні. З огляду на його вік, стан його стабільний, отримує необхідну медичну допомогу. Правоохоронці після зібрання всіх доказів визначать кваліфікацію події, чи це грабіж, чи розбій. Від цього залежатиме і відповідальність злочинця, а героїням патрульним – вдячність та визнання. Вони будуть відмічені. Ми вже доповіли керівництву департаменту патрульної поліції, висвітили безпосередньо на своїй сторінці і будемо звертатися, подавати їх на заохочення, бо дійсно не кожен день відбуваються такі події і не кожен громадянин, не кожен працівник проявляє і свою таку уважність, небайдужість до кримінальних проступків інших громадян.